Доброго ранку. Добрий ранок. Загалом по місту періодично чути виходи. Артилерія, дуже безлюдно, дуже спекотно. Напис на одному з будинків в передмісті Суджі. І справді все, що відбувається зараз на території Курської області Росії, дуже слабко нагадує бойові дії, які ми звикли бачити, наприклад, в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях, тому що тут принаймні в зоні кордону, тобто від українського державного кордону до російського міста Суджа і трохи далі, немає як такої сухопутної війни, відбувається дозачистка деяких населених пунктів. На Москву как Доброго дня. А скажите, пожалуйста, куда нам на Белгород? Не понял. На Белгород нам куда нужно На выехать? Белгород. Если ваши, извините, дороги контролируются, вот сейчас сюда, на кольцо, На кольцо. направо, на кольцо и Опять? опять направо. Хорошо, спасибо вам большое. Пожалуйста. Всего вам хорошего, парня. Іноді видно прильоти від кабів, від російських кабів по контрольованій силами оборони території. Я так розумію, що це ще каби летять по території України. На вулиці нереальна спека. Нормально, военные нас не обижают. Нет, приходят регулярно, такие культурные прямо. Нет, ну серьезно. Серьезно. Есть у вас какие-то жалобы по поводу украинских военных? Нет, пока нет ничего. Пока нету, да? Лишь бы, как говорится. А почему вы не эвакуировались? А куда? У меня мать парализованная. Ага, Дети понятно. уехали. А Перепрошую, чи розумієте українську? я вообще переверти называется. Перевертень це як? Ну так, смесь. Дед у меня с бабкой украинцы с Полтавы. А в Суджі давно живете? Какой Сочи? Суджі давно Да живете? я тут родился, крестился и Це з якого року? Десь 80-ті, 70-ті? 72-й. Це ви ще застали Радянський Союз? Конечно. А як от змінилося ваше життя з переходом від Радянського Союзу до Росії? Плохую сторону. Кто пробовал Советский Союз? Все говорят. А По щас- интернету покажите, да? По Ютубу. По Ютубу? А хоть включите нам Ютуб, вообще ничего ж нет. Немає зв'язку у вас? Ничего нету. Сидим как в этом в вакууме. Что, чего Да происходит? перестанем за такой. Вакуум полный. Это самое хреновое. А чи розумієте ви, чому от зараз на території вашого міста перебуває українська армія? Ну, война. Почему? Контрнаступление обещали. Вот и нафиг. Просрали наши. Молодцы. А стежили взагалі от за війною в Україні з 2014 року? Чи стежили ви за подіями війни, які Ну а розгортали? как же? Телевизор шум. То ви знаєте про Крим, про Донеччину, Луганщину? Ну, конечно. Ну, И- знаем как. То, что наши говорят. Ваши ж каналы раньше смотрели. 1+1 еще через Сумы. А в Сумах давно були? Да, еще когда, может, лет 15 назад, еще ездили туда. Были, когда тут праздник был на границе области, как оно называется, побратимы или что делалось? Грандиозный праздник. Ездили, сумчане к нам ездили, и мы к ним и женились, рожались, перемешивались тут половину. Сум там половину, Суджи. Может, не половину. И учились наши там, эти. Короче, натворили делов. Кто не знаю, ну, конечно, непростые люди. Села пусті. Що цікаво, села, прикордонні російські села виглядають дуже схоже з українськими.
Тобто такі ж самі утеплені звичайні будинки, плюс-мінус такі ж самі машини, доглянуті ганки. Видно, що тут був сільськогосподарський регіон, тому що є велике аграрне підприємство. Видно, що є доглянуті поля. Люди жили, вочевидь, доволі спокійно, руйнувань візуально майже немає. Тобто буквально одну велику зону обстрілу ми бачили там, де були загиблі, і там, де була спалена техніка. Так, то всі будинки взагалі цілі. А що сталося з цими цивільними машинами? Попали під вогонь біля російської броньованої техніки. Як сказав мій колега, я не шукаю крові. І коли всі ціленькі і живенькі, це дуже добре, коли медики не працюють. Але насправді поранення вони ж однозначно десь є, і варто би щось робити. Пані Ірино, яка у вас зараз обстановка на напрямку, де ви нині працюєте? У нас відносно спокійно. Нормально? Як давно ви тут? З самого початку? Це десь тижні-два. Ну, з 6 серпня, так. Я втратила лік часу просто. Яка, якщо можете говорити про приблизну кількість поранених, яка проходить через ваш екіпаж? Ну, власне, у нас втрати набагато менші, ніж ми очікували, я можу сказати. Їх небагато. Ну, як небагато? Відносно смерть будь-якої людини – це вже перебор. Але, реально, під час таких дій буває набагато більше з мого досвіду. І наразі їх менше. Як вам робота в Курській області порівняно з Донеччиною, наприклад, або іншими напрямками, де ви працювали раніше? Ну, якщо чесно, трошки некомфортно. Тому що коли я приймала участь у Херсонському контрнаступі, одна історія, коли ти звільняєш власні території, інша історія, коли ти заходиш на територію, як би там не було, щоб ми там не говорили, що Курщина – це там історична Україна, тим не менше, відповідно, згідно до міжнародного законодавства, це територія іншої країни. Звичайно, це трошечки некомфортно, я би так сказала. А як ви для себе пояснюєте свою присутність тут? Тобто, чому, на вашу думку, сили оборони це роблять? Я, насправді, на жаль, не знаю всіх стратегічних задач, які ставилися про цю операцію, але підозрюю, що, очевидно, це в певному сенсі зупинка наступів, перебиття каналів постачання, і це, насправді, досить важливо, і це потрібно. І просто Україна вимушена це робити, звичайно. І просто для того, щоб захопити землю, я думаю, це не робиться однозначно, тому що вони нам просто не потрібні. Кухар, я циган. Зашківська, дай жовтий, я циган. Да, можу. Це трохи рознесений місцевий магазин з алкоголем. Тобто люди, які жили впродовж понад 2 років повномасштабної війни на кордоні з Україною, а також впродовж 10 років війни на Сході, вони її тут не відчували. У них було все світло, вода, звичайне, спокійне, мирне життя, якого в Україні немає з 2014 року. Так виглядає центр російського міста Суджа вже після 2 тижнів рейду Сил оборони в Курській області Росії. Центр, як розказують військові, це взагалі єдина побита частина міста. Тут розтрощено кілька будівель, знов-таки, як кажуть військові, тут росіяни тримали оборону. Відповідно, тому в ході боїв ці будівлі і були розбиті. Потрощені кілька магазинів, спалені кілька адміністративних будівель, лікарні. Якось так. Любим, защитим, но не всех. Де ви були, основне сполучення ТВІ. Не знаю, як зараз, тоді точно. Тоді, як ми вночі лежали, було їх скільки. Тоді це коли приблизно? Днів 2-3 назад.
Декілька днів тому, днів 4 чи 5, там велись бої в районі ЖД вокзалу, там десь були вони заховані, так само в бункері якомусь чи в підвалі, звідти їх вибивали. Станом на зараз, чи воно зачищене, я вам не можу сказати. А ви, коли ми приїжджали в цю велику білу будівлю, розказували, що це лікарня, так? Так. Де росіяни тримали оборону? Це лікарня, да, і внутрішні війська, і ці. Поліція, хто там в них є, не знаю. Зайняли оборону, тримали тут оборону. Через те воно так і постраждало. А наскільки взагалі суджа побита або ціла? Я вам скажу так, що взагалі перші дні, коли ми тут були, вона була набагато ціліша, ніж зараз. Зараз в силу атаки дронів противника і так самих мінометних, артилерійських обстрілів вона значно більше страждає. Місцеві жителі самі, навіть коли ти з ними спілкуєшся, вони говорять, що їм там пацани показують відоси, дивіться, що відбувається з нашими містами, коли ваші війська наступають на нас. І порівняйте, що зараз у вас в суджі. Вони всі говорять, що нас ніхто не ображає, ви не задіюєте ніяких сил проти цивільного населення і так далі. А дивлячись відео, які показують наші хлопці, що у нас з містами робиться, вони шоковані цим. Вони ніколи цього не бачили і не вірять, що їхня армія на таке здатна. А вони взагалі, от місцеві, з якими ви спілкувалися, вони говорили, що вони знали про те, що на території України їхня армія веде велику війну? Взагалі так. Взагалі вони кажуть переважно, що вони знають це все, СВО і так далі, але не цікавляться, їм не цікаво. Вони кажуть, що вони не підтримують взагалі війну, війна їх не інтересує. Вони хочуть спокійно подоживати. Це переважно люди похилого віку. Вони зацікавлені дожити спокійно старість і щоб ніхто не помирав і так далі. Хто знає, чи варто їм вірити, але переважно всі вони розказують так. А ви як на це реагуєте? На що саме? На такі слова. Не знаю, я вам скажу, що довіряти мало кому можна в наш час, і тим паче їм. Люди наче безобідні, вони нічого такого поганого не говорять, стараються навіть на українській мові з нами вітатися. Де є такі, що навіть спілкуються гарно українською мовою. Є, що їздили в Суми дуже часто, бо в них там родичі, близькі живуть в Сумах, відповідно рідні. І вони кажуть, що дружать з Україною, що завжди підтримують, просто не мають змоги десь висловити свою позицію, сказати щось на рахунок влади і так далі, тому що це жорстко контролюється в них і за це вони несуть дуже серйозну відповідальність. Чи маєте ви якесь співчуття до російських цивільних, які нині опинилися в зоні бойових дій? Я вам скажу з своєї точки зору, до цивільних людей взагалі співчуття є, байдуже чи вони російські чи ні. Звісно, вони в нас наробили дуже багато горя і біди, ми всі це прекрасно знаємо. І те, що тут ведеться війна, те, що тут ведуться бойові дії, це їхній вибір тут лишитись, вони знають, що таке бойові дії, вже самі відчули на власному досвіді, так скажемо. В них був вибір залишити або територію Росії, тобто територію бойових дій і поїхати в Росію, або навіть, наскільки я знаю, евакуаційні заходи проходили з боку України, українці так само пробували вивезти їх, запропонували, а в силу того, що вони відмовились, налаштували їм постачу продуктів, води, всього необхідного для життя, медзасобів і так далі, і вони сидять далі тут. Не знаю, наскільки я знаю, наскільки я спілкувався, і вони мені розповідали, у них є один підвал, де їх в районі 40 людей живе в підвалі. Час від часу вони виходили раніше мародерити собі їду. Це перші дні, а зараз вже, наскільки я знаю, вони співпрацюють з нашими військовими, хлопці завозять їм воду, їжу, все необхідне. Обстановку в місті насправді складно назвати спокійною, тому що за ті кілька хвилин, які ми тут перебуваємо, вже було кілька свіжих прильотів, над ними піднімаються стовпи диму. Наші військові припускають, що, ймовірно, росіяни обстрілюють суджу з FPV-дронів, а вже трохи ближче до кордону, то там видно прильоти кабів.
їздити на Курськ? Да, це вже виїзд на Курськ. Приїжджали Бачиш, сюди ось на працювати. Курськ. Хлопці виїжджали якраз на задачу на інженерну розвитку для них. Ось ці машини, що ми приїжджали з паливом, це вони якраз. Були на евакуації. Оця машина посправила. Ви точно в цьому впевнені, що це російське FPV вдарило по російській цивільній? Ми точно впевнені, що в машині були російські цивільні. І те, що дрон був не наш, 100%. Зводний опорний пункт росіян. От можете спостерігати. Він був облаштований на висоті. Знизу був прокопаний протитанковий рів, влаштовані протитанкові невибухові загородження зуби дракона, так звані. Наші інженери попрацювали тут. В принципі, як книжка пише. Установка розмінування УР-77 проробили прохід. І інженерні машини розгороджень засипали протитанковий рів і розгородили ці зуби дракона, що дало можливість техніці просуватися. Ну, тут було не саме легке просування, тому що великий схил, кут, але це було реально. А скільки часу треба для того, щоб з такої лінії оборони зробити дірку і піднятися сюди? Тобто скільки часу інженерам треба, щоб розгородити це? Все залежить від ситуації на полі бою. Тобто, який був вогневий опір противника. Відповідно, якщо його не було, все працювало, вся техніка сюди доїхала, декілька годин, а можливо й до години. А відповідно, коли це все є вогневе враження противника, ми не можемо спокійно працювати, це може зайнятися операція і години, і навіть і дні. Дуже класний, такий класний кіт був, такий класнючий кіт, і ця зараза його просто віддала людям, віднесла. Він такий класнючий, бо він ласковий, знаєш, муркотливий.